Громадська організація разом з батьками дітей з синдромом Дауна стали ініціаторами та організаторами створення інклюзивного театру. Фінансування театру відбувається на кошти батьків і час від часу допомагають спонсори. І ми будемо розвиватися і нести міру меседж, що діти з синдромом Дауна мають право на таке ж существування в общественності, як і звичайні діти. Режисер театру Людмила Журавель ніколи не думала, що буде працювати в інклюзивному театрі. Але зараз вона задоволена, що їй випала така можливість. Людмила каже, на початку репетиції діти погано вимовляли тексти, але з часом вони навчились працювати над собою, бо в них є великий талант і потенціал. Но в нашому театрі ми спілкуємося з зрителем через душу, от через емоцію. 15-річний Ігор – актор, познайомився в театрі зі справжніми друзями, з якими йому легко та цікаво спілкуватись. Акторська гра розвиває в ньому емоції, інтелектуальні та лідерські здібності. Та в такому творчому середовищі він почуває себе впевненим і вільним. Добитись всього, що я можу і хочу. Я хочу добитися звісності, щоб обо мені знали, як актера, як чоловіка театру. Щоб мог далі розвиватися в театр і спілкуватися зі своїми друзями. Прем'єра вистави відбудеться 21 березня в культурно-дозвільному комплексі «Кайдацький». Марко Ручка, Андрій Ковбаса, Open News, телеканал «Відкритий».